Німеччина, як і більшість європейських країн, зіткнулася із енергетичною кризою через війну Росії з Україною. Вже влітку німців почали привчати до економії електроенергії, а ближче до холодного сезону в Берліні відкрились курси виживання без світла. Енергетична криза в Європі не оминула й найбільшої економіки регіону – Німеччину. Тепер німцям загрожують відключення світла. Немислима раніше перспектива багатьох бентежить. Що ж робити, якщо припинять електропостачання? Відповідь на це запитання можна дістати на спеціальних курсах у Берліні. Що якщо вимикається світло і все перестає працювати? Нам треба зрозуміти, що означає «це нічого не працює». Учасники навчаються готувати їжу, знаходити воду, доглядати домашніх тварин і зв'язуватися із сусідами. Важливо, щоб хтось розказав, що робити під час евакуації. Приміром, треба не забути взяти вушні затички і маску для сну. У моєму випадку, оскільки я маю домашнього улюбленця, я дізналася, що тварин не можна приводити в евакуаційні центри. Маю скриньку для надзвичайних ситуацій. У ній я зберігаю свічки, що найперше їх запалю. Курси безплатні. Їх організували за підтримки Державного агентства цивільного захисту і допомоги під час стихійних лих. Три покоління тому люди знали, що таке життя без електрики. Сьогодні ми розуміємо, що без світла нам важко виживати. Оскільки імпорт російських енергоносіїв до Німеччини впав, уряд попередив, що цієї зими можливе нормування газу. Утім, поки газові сховища країни майже повні. Допомагає і дуже тепла осінь. Це дає німцям надію, що неочікуваних відключень взимку вдасться уникнути.